Ради Європи щодо засідання ОВК, також щодо організації незаконного голосування ОВК проти правил, систематичними та грубими порушеннями законодавства про вибори. Визнати дії членів ОВК номер 132 Бондарчук Наталії Юріївни, Воронцова Валерія Борисовича, Ткаченко Світлани Валеріївни, Зосимова Віктора Михайловича, Смирнова Олександра Володимировича, Гуменюка Анатолія Леонідовича, Солтученка Сергія Анатолійовича, Сокусаєва Володимира Петровича, Чорного Дмитра Леонидовича, Волошина Григорія Сергійовича, Поправа Валерія Олександровича щодо сприяння заступникові голови ОВК Каправові саме правом у перебранні повноважень головуючого засідання, організація незаконного голосування, участь у незаконному голосуванні по зазначеному вище питанню протиправно та грубими порушеннями законодавства України про вибори. Визнати рішення Головної виборчої комісії на мандаті округу номер 132 від 1 листопада 2014 року щодо підрахунку голосів на виборчих дільницях номер 48681, 48390, 48567, 48686, 48058, 48674, 48578, 48057, 48394, 48682, таким, що ухвалено з порушенням процедури, визначеної законодавством та скасувати постанову. Будь ласка, позивайте.